На Тернопільщині військовослужбовець утік з місця служби та обкрадав односельчан. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Працівники Тернопільського відділення поліції затримали серійного злодія. В ході провадження досудового розслідування було встановлено, що дані злочини вчинив житель села Великі Гаї, 26-річний громадянин, який був оголошений в розшук по за статтею 408 частиною 3 Кримінального кодексу України воєнною прокуратурою Рівненського гарнізону. Оскільки даний громадянин був мобілізований на службу в Збройні сили України та покинув місце служби. Парубка мобілізували на службу до армії декілька місяців тому. Однак той, замість захищати вітчизну, вирішив стати дезертиром. Переховуючись від воєнного правосуддя, парубок, аби заробити на прожиття, почав обкрадати помешкання односельчан. На промисел виходив вночі. Крадій викрадав з господарств кролів, велосипеди, поцупив навіть скутер. Увесь товар швидко збував на ринку. Готівку витрачав на власні потреби. На даний час підозрюваний перевіряється до вчинення аналогічних злочинів на території Тернопільської області. Проводиться досудове розслідування. За частиною 2 статті 289 та частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Поліцейські перевіряють причетність затриманого до скоєння інших аналогічних злочинів. Триває досудове розслідування.